Указом президента України Юрія Гусєва призначено генеральним директором «Укроборонпрому». В останній день роботи на посаді голови облдержадміністрації він зустрівся із журналістами. Триває процес програми «Велике будівництво». Телефестиваль «Таврійська зірка» розширює межі і горизонти. В останній день роботи головою Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв розповів журналістам про результати своєї діяльності. Посадовець очолював область з 11 липня 2019 року. За його керівництва будували та ремонтували школи, дитячі садки, спортивні зали, амбулаторії. Було відремонтовано понад 100 кілометрів доріг. Зросли обсяги прямих іноземних інвестицій в область. Виконувати обов'язки голови Херсонської облдержадміністрації наразі буде один із заступників Гусєва – Сергій Козир. Він займатиметься проектами, які почав сьогодні ще очільник області, зокрема мостопереходом. Президент вимагає виконання його доручення по будівництву мостопереходу. І він оцінить роботу Сергія В'ячеславовича і нашої команди в рамках реалізації цього важливого завдання. Повторюсь, що він доручив мені і далі його координувати, я буду регулярно приїжджати і всіляко допомагати на рівні уряду, депутатів, Офісу президента, щоб цей проект було реалізовано. Як відомо, Юрія Гусєва призначили генеральним директором «Укроборонпрому». Він займатиметься трансформацією держконцерну для більш якісної обороноздатності України. Першими є рішення щодо підготовки пропозицій Верховному головнокомандуючому президенту України щодо проведення окремого засідання РНБО, присвяченого оборонно-промисловому комплексу і трансформації «Укроборонпрому». І також ми почали підготовку до засідання наглядової ради «Укроборонпрому», на якому, зокрема, плануємо затвердити питання, які стосуються аудиту. Для мене це теж важливі питання подальшої трансформації «Укроборонпрому». Наостанок Юрій Гусєв побажав усім, незважаючи ні на що, бачити більше позитиву, якого в області і так чимало. Детальніше у понеділок у новинах телеканалу «Твій плюс». Національна програма «Велике будівництво», запроваджена президентом України Володимиром Зеленським, буде діяти наступного року. Міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов розповів, що вже є план із реконструкції та будівництва соціальних об'єктів і спортивної інфраструктури на 2021 рік. На Херсонщині цього року відремонтовано понад 100 кілометрів місцевих доріг. У нас увійшло 14 об'єктів, плюс сюди також увійшли 8 приймальних відділень. Наразі сьогодні вже реалізовано по школам, садочкам, стадіонам, по стадіонам реалізовані всі об'єкти цього року, по школам реалізовано 4 об'єкти цього року, по дитячим садочкам реалізовано також 4 об'єкти цього року. Тобто у нас для реалізації об'єктів «Велике будівництво» в цьому році залишився тільки єдиний дитячий садочок – це в Іванівці. Я планую, що до кінця цього року він також буде збудований. Триває ще одне нове будівництво – ремонт 5 доріг і 2 доріг комунальної власності. Збудовано та реконструйовано багато об'єктів у сфері освіти, медицини, спорту, соціальні галузі. Серед них – сільські амбулаторії та відділення лікарень, дитячі садочки та навчально-виховні комплекси, стадіони тощо. Днями завершено ремонт будівлі Чорнобаївського НВК. Також до нас увійшли 8 приймальних відділень. У зв'язку з карантинними обмеженнями фінансування цих об'єктів прийшло тільки восени, вересні. На сьогодні вже 2 приймальних відділення відбудовані, інше у інших 6 будівельна готовність більше 80%. Плануємо, що до кінця року ще як мінімум 3-4 відділення ми завершимо. Є у нас перепони по будівництву приймального відділення в Лучанському, але це пов'язано з тим, що була спишка коронавірусної інфекції в цій лікарні, тому деякі будівельні роботи прийшлося заморозити, це відтермінувало терміни її здачі. Передбачається, що наступного року не менше 30% коштів Державного фонду регіонального розвитку будуть спрямовані на проекти розвитку для створення робочих місць і забезпечення економічного зростання регіону. В проєкті держбюджету для
державного фонду закладено 4,5 мільярди гривень. На реалізацію об'єкта в наступному році ми вже зараз близько 2,5 місяців проходили відбір від цих громад, від цих органів місцевого самоврядування, хто хотів взяти участь в цій програмі. Знаємо, основним джерелом фінансування цієї програми є кошти фонду державного регіонального розвитку. На завтра вже запланована комісія, яка підведе ітоги, тобто зараз вже проходить рейтингування всіх проєктів, і на завтра ми плануємо, що ми вже будемо розуміти, які проєкти війшли по рейтингу, які ми будемо реалізовувати в наступному році. Сьогодні на ринку праці все більш затребуваними є робітничі професії. Традиційно таких фахівців готують професійні технічні училища. Одним із таких є Херсонський професійний суднобудівний ліцей, який має давні традиції і потужну навчальну матеріальну базу. А його випускники гідно працюють у суднобудівній галузі. Сьогодні наш ліцей готує спеціалістів по двом галузям промисловості. Це суднобудування та машинобудування. Для того, щоб підготовити кваліфікованого робітника, існує два важеля, самих головних. Це колектив професіоналів, майстри виробничої навчальної педагоги та навчальна матеріальна база ліцею. В нашому ліцеї відкритий навчально-практичний центр з високотехнологічним зварним обладнанням. Це професії електрозварник ручного зварення, електрозварник автоматичний на півавтоматичних машинах. Вперше в області в нашому ліцеї впроваджена дуальна форма обучения. Учні нашого ліцею закінчують ліцей з 3-4 разрядом по обраним професіям. Учні, які учаться на високому рівні, мають пільги для поступлення в коледж і вище учебне заведення. Ліцей гостинно приймає і відкриває двері для випускників шкіл міста і області. Розвиток економіки України, інтеграція її в міжнародні зв'язки великою мірою залежить від професійно-технічної освіти, підготовки, підвищення кваліфікації і перепідготовки робітників. Херсонський професійний суднобудівний ліцей готує спеціалістів для суднобудування, машинобудування та інших не менш важливих підприємств області. Тут навчаються не тільки хлопці, а й тендітні дівчата. Анастасія Нагородняк освоює непросту професію – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, токар. Мене дуже цікава професія. І ви спитаєте, як така тендітна дівчина могла обрати саме таку професію? Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Адже мені дуже подобаються автомобілі. І те, як люди можуть створювати дивовижні речі на таких масивних верстатах. Під час виробничої практики з токарної справи ми виготовляємо деталі для автомобілів і для промислових потреб. Я вже вмію виточувати ось двірні навіси, болти, гайки, шайби та інші більш складні деталі. У день першого засідання Херсонської міської ради нового скликання перед будівлею виконкому зібралися активісти мікрорайону Корабель, аби привернути увагу до проблем його жителів. Містяни протестують проти будівництва кіосків у зеленій зоні. Вони зібрали підписи щодо заборони спорудження МАФів на вулиці Патона. У соціальній мережі Facebook висловлюють різні думки на цю тему. Зважаючи на доцільність підтримки малого бізнесу з одного боку, та необхідність дотримання існуючих норм та правил. За кілька десятків хвилин до прийняття присяги до протестувальників вийшов Херсонський міський голова Ігор Колихаєв. Я вважаю, що жителі міста Херсона повинні жити в комфортному місті і почувати себе комфортно. Це номер один то, для чого ми йдемо і для чого ми будемо це робити зі своєю командою людей. Я думаю, що буде та юридична група, яка буде повністю це супроводжувати, ви будете інформовані. Ми створимо 24 часа канал, щоб можна було чітко дивитися, чи це буде Facebook, чи це буде там непосредственно ви тут будете, чи депутати, які непосредственно ви вибирали, вони будуть напряму з вами спілкуватися. Наша задача, щоб не було бар'єрів між избирателями і бар'єрів не було бар'єрів між владою. Це номер один. Економіка міста тримається в тому числі на місцевому бізнесі, підкреслив Ігор Колихаєв. Але документи повинні бути в порядку. Дозволи мають бути актуальні, а всі формальності дотримані.
27 листопада міський голова підписав своє перше розпорядження щодо тимчасових споруд у Херсоні. Згідно з ним, управлінню містобудування та архітектури міської ради доручено призупинити надання паспортів прив'язки тимчасових споруд до того часу, коли буде затверджено комплексну схему розміщення таких споруд або буде прийнято рішення з цього питання міською радою. Роботи зі встановлення кіосків мають припинитися. Черговий раз наша знімальна група побувала в Польщі. Завжди цікаво, якими швидкими темпами розвивається країна. Нові сучасні автостради, естакади, мости, розвинена інфраструктура – все це одразу вражає. Ще є багато такого, що робить життя поляків комфортним і цивілізованим. Приміром, робота громадського транспорту. В Польщі взагалі немає так званих маршруток. Тут функціонують великі автобуси, трамваї, тролейбуси, метро. У нас діє міська карта, яку потрібно повнити раз в місяць або в 3 місяці і їздити в будь-яким транспортом безкоштовно і без обмежень. А ще у Польщі білет купується не на потяг, а на маршрут. Наприклад, заплативши за маршрут із Варшави в Краків, пасажир може скористатися будь-яким потягом, а ще у нас дуже популярні квитки вихідного дня. Весь громадський транспорт рухається чітко за графіком. На кожній зупинці є електронне табло, де точно до секунди показано розклад руху, інтервал від 3 до 8 хвилин. До речі, жодного збою ми не побачили. Трамваї сучасні, мають 3-4 вагони, оснащені кондиціонерами і телевізорами. Тут ніхто не стоїть в транспорті, навіть в час пік, адже місць достатньо і графік руху чіткий. Для користування громадським транспортом передбачені єдині квитки, які можна придбати в спеціальних автоматах, касах або кіосках. Можна придбати квиток на 20, 40 або 60 хвилин поїздки. А ще є одноразові, добові, триденні і так далі. Так як діють єдині квитки, в метро відсутні турнікети. Поляки зуміли створити гнучку і вигідну систему громадського транспорту, який є сучасним і прогнозованим, як це і має робитися в цивілізованих країнах. Люди мають зручні і якісні послуги, бюджет надходження, економіка розвиток. Населення Херсонщини, як і України, в цілому продовжує скорочуватися. Про це свідчить офіційна інформація, яку надає Головне управління статистики Херсонщини. Так, з початку року в області стало на 7 тисяч людей менше. Із них природне скорочення близько 6 тисяч, міграційне – більше 1 тисячі осіб. Наразі на Херсонщині 1 020 000 жителів. Тенденція зберігається у нас на скорочене населення, починаючи з 94-го року. За 19-й рік, тобто станом на 1 січня 2020 року, відбулося скорочення на 9300. Левову долю складає природне скорочення населення, і тенденція зберігається на протязі багатьох років. Згідно зі статистикою, за 2020 рік число померлих удвічі більше, ніж народжених. Експерти називають різні причини – від нестабільної політичної ситуації в країні до фінансових проблем. У Марії донька школярка. Жінка розповідає, навіть одну дитину важко поставити на ноги. Їх треба годувати, треба вдіти, треба кормити. Є люди, які живуть, ну як, не в своєму житлі, їм треба знімати квартири, тобто платити за це жилье. Щодо міграції, показники незначні. І здебільшого переїзди зафіксовані всередині держави – з Херсона до міст мегаполісів. За межі країни міграція невелика. Діана Сладких із Херсона. Проживає у Франції вже 5 років. Переїхала до мами шукати кращої долі. Якби, допустимо, в нашій країні піднялись би зарплати, улучшився рівень життя і нам давали можливість розвиватися, то я би з удовольствием вернулась би обратно. Ми запитали у херсонців, яке б вони прийняли рішення, аби стояли перед вибором поїхати за кордон чи працювати в Україні. І ось які відповіді ми почули. Краще жити з сім'єю і працювати вдома, тільки щоб це було достойно оплачувано, щоб люди ще подорожують, їдуть в другі країни працювати не від добра, а від того, що щось їх тут не влаштовує. Мені більше в Херсоні подобається. Тут сім'я моя. Та і роботу я вже тут, в Херсоні. Ніколи б не поїхала, тому що я люблю свою Україну. Для телеканалу «Твій Плюс» та його прихильників початок грудня є знаковим. Саме в ці дні відбувся гала-концерт 4-го сезону телефестивалю «Таврійська зірка».
Згадуємо, до нашого проєкту долучилися яскраві зірки. Серед них чимало визнаних виконавців та відомий композитор Ніколо Петраш, що написав музику до гімну нашого фестивалю. Маємо приємні спогади, як від гостей, так і від організаторів та учасників. Ви зараз щасливі люди. Сьогодні такий похмурий день, а завдяки Ларисі Львовні, фестивалю, дітям. Ми сьогодні тут, але дуже людяно і дуже тепло. Дякую вам. Ну и сладкие детки, все сбывается, то, что искренне желаешь и трудишься. Просто ну не так быстро. Хочу сказать, как театр начинается с вешалки, так любая музыкальная шоу-индустрия начинается с песни. Добивайте свої цілі. Я вам бажаю успіху. Я вам бажаю перемог творчих. І посміхаючи, йдіть по життю. Телеканал «ТВ Плюс» очень профессионально подходит ко всем этапам фестиваля «Таврийская зирка». «Таврийская зирка» мне очень многое дала. Это большой опыт, это огромный позитив, это известные люди, которых видишь только по телевизору. И тут сам композитор подарил гимн. Это очень большая честь, очень большая радость и заряд позитива. Море эмоций, очередные впечатления, очередное выступление. В который раз я уже ведущий. Каждый раз я удивляюсь все больше и больше, потому что это большое сотрудничество с великими исполнителями. Я не мог себе представить вообще, что когда-то я буду выступать с теми людьми, которых вообще я вижу в интернете, по телевизору. А сейчас я имею такую прекрасную возможность стоять с ними на одной сцене. У вересні відбувся новий відбірний тур конкурсу. За підтримки Департаменту реалізації гуманітарної політики ОДА ми побували у багатьох районах Херсон області. Телефестиваль «Таврійська зірка» чи не єдиний в Україні у такому форматі, і телеканал «ТВ Плюс» має на це свідоцтво про авторське право. «Таврійська зірка» унікальна тим, що навколо талановитих дітей об'єдналися по-справжньому творчі люди, знакові люди мистецтва, я б сказала. Це заслужені народні артисти України, заслужені діячі мистецтв України, і вони не лише є членами журі фестивалю, а співорганізаторами. Адже беруть участь і у створенні разом з нами відеокліпів, проведенні концертів і, найголовніше, у відбірних турах. Українські та світові хіти на різних мовах світу, живе виконання, нові образи та стиль. У Херсоні на великій сцені обласного академічного музично-драматичного театру виступала співачка, акторка, поетеса, телеведуча і дизайнерка, екс-солістка жіночого поп-гурту «Віагра» Надія Мейхер. З акустичним концертом «Feelings» вона приїхала на Херсонщину вперше за більш ніж 15 років. На сцені театру лунали знайомі всім улюблені хіти «Сіла птаха», «Не отрікаються любя», «Бесаме мучо», «Маладе», «Нью-Йорк, Нью-Йорк» та інші. Я взагалі в шоці, чесно. Дуже приємно, звісно, шоці, бо це дуже непроста музика для сприйняття, і мені надзвичайно приємно, що сьогодні ввечері в місті Херсон у театрі імені Миколи Куліша зібралася така чуттєва, така тонко відчуваюча публіка. Це правда. Я клянуся, це така велика рідкість, коли люди в унісон, не то, що там декілька людей, а всі практично сприймають таку музику. Мені було до сліз приємно. Прихильники з'їхалися з Херсонської та сусідніх областей, аби послухати талановиту співачку. Дехто підготував для Надії Мейхер смачні подарунки. Я підготувала для Надежди дуже вкусний, полезний букет, фрукти. Ну, хочется, чтобы ей запомнился Херсон, потому что действительно мы очень южные, чувствительные, творческие люди. И так как она поет эти романсы, конечно, нельзя не оценить по достоинству. Первый раз получаю такой вкусный букет. Вечір відвертості, романтики, пристрасті та кохання зачарував глядачів. Я давній шанувальник Надії Мейхер. З'явилася в
можливість піти на концерт. Ми з жінкою з задоволенням пішли, поглинув повністю атмосферу концерту, так що було добре і весело. Ми взагалі не з Херсона, ми з Ніколаєва приїхали на цей концерт. Шикарно. Це от благодаря моїй подругі, яка витащила мене на цей концерт. Концерт переносили з березня, тому він був довгоочікуваний і пройшов, як то кажуть, на одному диханні. Новини телеканалу «Твій Плюс» можна переглянути не лише в ефірі, а й на офіційному сайті та в соціальних мережах. У неділю 6 грудня у Херсоні сонячно. Температура повітря вночі – -3, -1, вдень – +1, +2 градуси.